Вітаю на каналі ТВ5. Тема дня. І сьогодні у нас в студії директор громадської організації «Культ Прожектор» Вікторія Верест. Пані Вікторію, вітаємо вас. Вітаю. Днями на своїй сторінці у Фейсбук ви запросили всіх до кіноклубу DocuDays.ua. Давайте спочатку про DocuDays.ua, про цей фестиваль, а потім перейдемо до нашого кіноклубу. Добре. Що таке DocuClub? Це ресурс, покликаний стати інструментом, який сприяє місцевому розвитку та демократичним реформам у сфері прав людини за допомогою документального кіно. І ідейний натхненник цього формату – це Геннадій Кофман, це досить відомий режисер, журналіст та продюсер. І так, це на базі фестивалю DocuDays.ua. Це все українська мережа. І нарешті Запоріжжя приєдналось до цієї мережі, і ми починаємо співпрацю з обласним центром молоді. Але перший фільм відкриття буде саме в онлайн. І ми дуже сподіваємося, що дуже скоро ми вже будемо бачитись з нашими глядачами і гостями в офлайн. Тобто запрошуємо. Ви випереджаєте питання. А трошки ще про DocuClub. Як давно він існує, чому його не було в Запоріжжі? Ну, поступово ну, ви знаєте, неможливо все охопити. Культпрожектор вже досить давно співпрацює, ну, це партнер фестивалю DocuDays, да. Але насправді з DocuClub'ом, ну, ми люди відповідальні, і ми довго думали, чи приєднуватись, бо це дійсно відповідальність за цей ресурс. І, ну, ми вирішили, що ми готові. І у нас, до речі, з'явився бажаючий партнер – це саме обласний центр молоді, а до цього такого партнера, наприклад, не було. Тому все склалося. Це тристоронній договір, і ми його підписали офіційно, бо це ж про права на кінопродукцію. І, наприклад, цей формат, в цьому форматі десь 100, близько 100 фільмів, на які нам надаються права. І ми можемо ці фільми дивитися саме в Запоріжжі. Зрозуміло. В чому особливість цього кіноклубу саме у Запоріжжі? Ну, я сподіваюся, що це буде дуже дуже потужний ресурс. Просто ми повинні до нього звикнути. Як часто він буде тривати, ну, яку кількість там разів на місяць він буде, ми ще не знаємо. От ми запустимось і подивимось. Можливо, це буде один раз на місяць. Можливо, ми побачимо запит там кожного тижня. Ну, я б хотіла там кожного тижня, бо дійсно дуже велика і хороша колекція, яку дуже хотілося б показати саме запоріжцям. Зараз поки що це все буде відбуватися онлайн. Коли, до речі, відбудеться перший показ? Ми стартуємо в п'ятницю о 19-й годині. Це подія онлайн. Тобто це такий вже відпрацьований формат саме фестивалю. Надаються права на огляд фільму тільки зареєстрованим особам. Ну, тобто він для всіх, але потрібен ваш імейл. І зареєстрованим людям ми надаємо дозвіл в Zoom. Ми всі зустрічаємось в Zoom, привітаємось. Тобто спочатку спілкування. Так, так, ми трошки привітаємось. Потім ми надаємо лінк саме на фільм. Потім ми йдемо дивитись фільм. І повертаємось для дискусії, ну, хто забажає, та також знову в Zoom. І у нас модераторка, наприклад, цієї події буде Даша Левченка, дуже хороша і сучасна людина. Це фулбрайтівська стипендіатка, котра, наприклад, там останні 4 роки вона була в Америці за програмами фулбрайту. І вона повернулася, вона саме досліджувала кіномистецтво. І тому я дуже всіх запрошую поспілкуватись саме з людиною, котра дуже глибоко. До речі, давайте пояснимо, що таке Fulbright. Не всі розуміють. Це стипендія, це фонд американський. І він надає стипендії на українцям також. Це Всесвітній фонд. І він надає стипендії дуже талановитим людям. Наприклад, отримати стипендію, наскільки я знаю, дуже складно. По-перше, повинна бути ідеальна англійська мова. А по-друге, людина повинна досліджувати якийсь напрямок культурного розвитку. І вона потім, після навчання в Америці, повинна повернутися і опрацьовувати ці інструменти і це навчання, яке вона там здобула саме, ну, наприклад, в цьому випадку в Україні, як Даша. Ну, цікавий формат показу. Що це буде за фільм?
Ми будемо дивитись фільм «Колір фасаду синій». Це досить... Так, я його обрала, бо в Запоріжжі теж є проблема збереження архітектури, мистецької архітектури. Це дуже нагальна проблема. І це саме фільм про відомого архітектора, теоретика, поета, музиканта, скрипаля. Він майстер по скрипкам, Флоріан Юр'єв. І саме тема досліджує громадську непокору забудові торгівельного центру, який намагається просто поглинути архітектурне мистецтво. Це літаюча тарілка в Києві. І досить цікавий формат, тому що, по-перше, Флоріану Юр'єву вже 90 років, а він досить активна людина, яка впроваджує діалог з забудовниками. Флоріан, наприклад, пропонує альтернативне бачення, ну, не руйнації, а сприйняття середовища, ну, якось іншим методом. І тому... Також до створення цього фільму там приєдналися «Київ-СФ Модернізм», це громадські активісти. І ми бачимо, як це можна без агресії впроваджувати і наголошувати на цій проблемі. Ну, це дійсно проблема. Я коли був в Мілані, там ось якось воно все живе поруч. І сучасне, так, і минуле, і це... Воно доповнює один одного і виглядає це дуже цікаво. Ми повинні зберігати наш культурний код. А особливо, ну, я обурююсь, знаєте, недооціненими майстрами мистецтва, великими майстрами. І тому, ну, сорі, якщо у вас є гроші і ви хочете торговий центр, то будьте в співпраці з архітекторами-професіоналами. Ну, ось таке. І досить цікавий формат. Він мені дуже сподобався, сам фільм. Він недовгий, на 20 хвилин. Але там є про що поспілкуватись, подивитися. Ну, це як приклад, як можна жити з цією проблемою. Але ми ще й поспілкуємося. Як зареєструватися? Дивіться, є культпрожектор. Культпрожектор є в Інстаграм і на Фейсбуці. Я дуже прошу, долучайтесь до події на Фейсбуці. Там є, от прям є лінк на реєстраційну форму. І все, і ви з нами. Цього достатньо. Так, і цього достатньо. Чи є шанси, що клуб незабаром прийде вже в офлайн? Якщо так, то коли це відбудеться? Ну, хоча б плани, хоча, можливо. Ну, давайте пофантазуємо. Через 2 тижні, наприклад. За 2 тижні. Да, за 2 тижні, можливо, ми вже будемо в офлайн. Я дуже всіх закликаю в обласному нашому центрі молоді. Дуже хороший сучасний ремонт. Тому, ну, все так совпало, що я маю надію. Ми всі маємо надію на хороший контент і хороше впровадження саме нашого клубу тут. А чи немає у вас побоювань, що ось, ну, так звикли вже за карантин жити онлайн люди, що ось і фестивалі, що люди вже не підуть офлайн? Навіщо? Ти вдома, в тебе є Zoom, тобі зручно, ти можеш і поспілкуватись, і подивитись. Ну так, на диванчики. Ну так, ну дивіться, ми в принципі готові до діалогу, ми будемо опрацьовувати всі формати. Якщо якась кількість людей, ну це дійсно може так бути, якщо якась кількість людей забажає залишитись в онлайні, то можливо ми саме для цих людей будемо теж робити покази окремо. Ну, тобто... Для мене важко зрозуміти, як же живе спілкування. Але, наскільки я розумію, без спілкування дуже тяжко. Ну, з одного боку, так. Цей формат теж має бути, але ми вже скучили вже один за одним і за жвавими дискусіями, і за експертським мнінням. Ну, тому... Ну, думки важливі, так. Думки важливі, подивимось, да, подивимось. Приєднуйтесь теж. З задоволенням. Ну, і трошки про плани. Як ви собі бачите, як буде працювати клуб надалі?
Ну, ми, у нас сторінка, ну, тобто соціальні мережі, так і залишаються. Можливо, ще в Твіттер ми опрацюємо, я не знаю, нас там немає. Але слідкуйте, будь ласочка, за сторінкою обласного центру молоді ОЦМ і за сторінкою культпрожектора. І також за сторінкою DocuDays.ua в Запорізькій області. Це, в принципі, три сторінки, до кожної з них ви можете приєднатися, і всі події ми будемо робити публічні. Що ж, будемо сподіватися на краще. Дякуємо вам. Дякую. Тож сьогодні у нас в студії була директорка громадської організації «Культпрожектор» Вікторія Верес.